І наостанок про погоду. Спекотні та сонячні вихідні чекають на сумчан. Вдень стовпчики термометрів коливатимуться від плюс 30 до плюс 33 градусів. Ночі також будуть теплими – плюс 19, плюс 20 градусів. У лісах Сумщини очікується надзвичайна пожежна небезпека. Сумчан закликають утриматись від відвідин лісових масивів, а також від використання відкритого вогню у лісах та прилеглих територіях.